прикладі буду обрізати фундук 3-й рік від посадки. Дивіться, якщо суто саджанець формую штамбом, якщо якщо фундук йде суто на горішок, необхідно видалити усю прикореневу поросль, всю. Тепер дивіться, за рахунок того, що попередні роки було правильно сформоване дерево, ось можна побачити, середина повністю вільна, то ми сьогодні будемо проводити лише коригуючу обрізку. Будемо обрізати ті гілки, які всередину, а також які перетинаються одне поміж одному, а також гілки, які перехрещуються. Як правило, знизу обрізаю повністю. Так що маємо штамп, це короткий 1-й ярус скелетних гілок, це у нас є 2-й, і на 3-му скелетному ярусі вже буде формуватися у нас врожай. Ось так виглядає після обрізки. Оскільки було проведено попередньо хороша обрізка, практично на 3-й рік нема що обрізати. Наступне дерево також 3-й рік від посадки. На даному саджанцю я залишав на 2-му ярусі скелетних гілок 6 штук. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6. Необхідно провести коригуючу обрізку. Ось якісь гілки, які дивляться всередину, видаляємо. Дані гілки, які перехрещуються. Ось так виглядає дерево після обрізки. І цього року вже повинен бути дуже хороший врожай. Наступний приклад. Залишалося 4 гілки, точніше не 4, а 6 гілок 2-го порядку. Це все, що нижче штамбу виросло, видаляємо. Маємо 1-й ярус 3 гілки, 2-й ярус 6 гілок. Це вже 3-й ярус. Практично на 3-му ярусі нема що обрізати.